Домовся з ними, Боже, бо вони не здатні бути іншими. Воюють. У небо відправляються човни, собаки виють, круки бенкетують, тримають зброю лицарі твої і кров'ю запікаються знамена. Артилеристи луплять з-під землі. Земля вона пекуча і вогненна. І соняшники квітнуть, бо вони, вирівнюючи лінію свободи, затягують звитяги затяжні і водять сатанинські хороводи. Це смерть. Це смерть. Це зірване життя. Домовся з ними, чуєш? Це не зрада. Коли ж бурляють долі на сміття, коли у кого сила, той і влада. Як пояснити всю безглуздість? Як розкласти пазли, вирівняти ланки? Повітрям захлинається вітряк, на білім червоніють вишиванки. І так воно це літо майорить. І так безглуздо скручуються грані, і так болить, коли земля горить у дні останні.